друзі, це обличчя. Я Дмитро Чистяков, і моя гостя сьогодні – одна з наймолодших волонтерок України – Діана Шевчук. Діана Шевчук – одна з наймолодших волонтерок України. Їй лише 16, але вона вже благодійниця зі стажем, бо ж допомагати іншим почала у 10 років. У 2017-му вона вперше повезла допомогу батькові. Він колишній військовослужбовець, тоді служив на Сході. Там дівчинка познайомилася із місцевими дітьми і вирішила їм допомагати. Зараз Діана відправляє бійцям на передову автомобілі і амуніцію. У війську служить її мати. Батько нині в Діани і за водія, і за вантажника. І порадник, і охоронець. Навчатися дівчині доводиться пізно ввечері, бо більшу частину дня вона присвячує волонтерству. Як і вся її родина. Ми бачили в візиті кадри, де ви розмовляєте з мамою, так? По ноутбуку. Угу. Це вже скільки так ви розмовляєте? Не бачили її давно? Вона поїхала близько 1.5 місяці тому, але ми приїжджали до неї з гуманітарною допомогою десь 2 тижні тому, тому ми бачили зовсім недавно. Але хоча ми спілкуємося кожного дня по відеозв'язку, це все одно не те, щоб побачити, обійняти людину. Як ви її відпустили? Ваша мама воює зараз на передовій, так? При тому, що в неї є 3 дітей і вона пішла до армії воювати. Як це? Чому вона так вирішила? Це обов'язок кожного з нас, щоб докладати максимум зусиль, щоб ми могли жити в вільній країні. І насправді зараз така ситуація, що в Україні немає жодного покоління, яке би не зазнало війни. І таки дуже хочеться, щоб це покоління врешті-решт з'явилось. І тому ми її не стримували, не засуджували, ми були всі тільки за. Звісно, це небезпечно. І ми не знаємо, як це все там може обернутися, але ми знаємо, для чого ми це робимо, ми знаємо, для чого треба їздити, для чого потрібно це все. І тому без жодних вагань ми з сумом, але відпустили. Кажете, що їздили до мами, привозили гуманітарку. Ви допомагаєте лише маминому підрозділу? Чи... Ні, насправді маминому підрозділу ми з ним познайомилися, коли вона туди поїхала. До цього ми підтримували львівські бригади, харківські. Ми з дуже багатьма спілкувалися військовими. Ще до вторгнення ми допомагали військовим. Угу. Ну, це, до речі, от в березні ви були нещодавно на Донбасі, поїхали вести автомобіль, наскільки я знаю. Правильно. І я знаю, що це було дуже швидко зібрані кошти на нього. Угу. Так, це насправді для мене самої неочікувано вийшло так швидко зібрати, тому що насправді через рік після повномасштабного вторгнення це люди все одно змучилися, це природньо. Ти кожен день бачиш ці новини, і крім того, що змучились до цього, якби це не хотілося признавати, люди звикають. Звикають до того, що відбувається. І тому проводити якісь збори, великі збори, стає все важче і важче. Але небайдужі люди відгукнулися, і вдалося зібрати кошти дуже швидко, тому що насправді ситуація була... Потрібно було це зробити якомога швидше. Це 130 тисяч за 1.5 тижні, правильно? Так. Дуже швидко. От ви кажете, що важко зараз робити великі збори, а як ви спонукаєте людей? Все ж вдається вам зібрати? Так, насправді просто потрібно дати людям те, що вони хочуть бачити. Тобто потрібно показати ситуацію, яку можна більше інформації. Зрозуміло, що є те, що не можна розказувати, не можна показувати, але потрібно бути відвертим, щирим, і так виходять збори. Що ви, окрім того, що спілкувалися з мамою, так ще робили на Донбасі? Я знаю, що ви поїхали майже насампередок, ви бачили, в яких умовах там солдати. Ви спілкуєтеся з ними, що вони вам розповідають? Так, ми спілкувались з ними, і насправді це було спілкування дуже емоційне. Було мало слів, але багато емоцій. Коли вони побачили ці військові, коли вони побачили дітей, коли вони побачили в себе дітей, то в деяких нахлинули сльози, емоції, тому що хтось, мабуть, згадав своїх дітей, яких вже не бачив більше року часу. Хтось просто побачив якісь інші обличчя. І це була така дуже емоційна зустріч.
і закінчити її було неймовірно складно і нам, і військовим. Ну, не хотілося їхати, і просто це була така ситуація, що було чисте небо, не було вітру. А так як я багато приділяю часу, щоб займаючись проектами для по дронах, то я розуміла, що це ідеальна погода для дронів, і тому залишатись довго це небезпечно. Ну, а що взагалі просять військові? От ви приїжджаєте, так? Яку гуманітарку вони просять, що зараз потрібно? Зараз більше всього це дрони, яких ще називають птахи життя, автомобілі і по дрібницях, бо насправді такого, як були в перші дні війни, коли було потрібне все, і ніхто не знав, що везти, і просто везли все, і все знаходило, все було потрібно, то зараз ми більше, зараз це базові потреби закрили, і більше, що зараз треба, це дрони. Вони зараз, якби, яка б їхня вартість не була, це розхідний матеріал. І дрон може жити 3 дні, якщо це, якщо йому ще повезе. Тому дрони, автомобілі – це зараз найважливіше. Найнеобхідніше. А ви були не тільки на Донбасі. Є фотографія, зокрема, біля стели, коли в'їжджаєш до Куп'янська. А це ви поїхали вже в деокуповане місто, так? Так, ми поїхали, це було кілька місяців тому, ми поїхали туди після деокупації. Харківська область, ми були в селах району Козачої Лопані і були в районі Куп'янську. Там ми також, тоді більше поїздка була приділена дітям, бо ми мали багато подарунків для них цікавих. І насправді подарунки не були матеріально цінні, але було цінно саме ці зустріч, саме ці емоції дітей, що вони побачили, що їх підтримують. І підтримують такі самі діти, як вони. І тому ми провели багато часу з тими дітьми. Угу. Є відео, навіть я бачив, на День Миколая, да, ви так, поїхали так до дітей. Це саме було в Куп'янську, да? Так, це було, з дітьми ми бачилися Харківська область, але от район Козачої Лопані. А мій хресний, він служить в бригаді, яка на той момент дислокувалася в районі Куп'янську. І ми також заїхали до нього і завезли генератор, завезли термобілизну, різну також гуманітарну допомогу. Клас. Ну, ви згадали дітей, і взагалі ж ваша робота, волонтерство почалося з роботи з дітьми, так, правильно? Коли ви допомагали дітям Донбасу. От як це було, як ви почали волонтерити? Почалося все десь в 16-му році. Ми тоді перший раз поїхали до батька в зону АТО на той момент. І ми поїхали просто в гості, тому що довгий час батько був на ротації, і ми скучили за ним, і ми намагалися вибрати таку ситуацію, щоб це було більш-менш безпечно приїхати до нього в гості. І коли ми були там кілька днів, кілька тижнів, то, звісно, в батька є робота. І в цей час, поки він десь працює, ми мали себе чимось займати. І ми спілкувалися з дітьми, з дітьми Луганської області. І як там, спочатку ми боялися, що ми скажемо щось не те, або в нас не вийде якогось діалогу, ми не зрозуміємо один одного. Але насправді це такі самі діти, як і ми, і вони мають такі самі хобі, вони так само мають такі самі захоплення, вони дуже сильно намагалися заговорити українською мовою. А, до речі, вони не боялися? Нас? От, ну, тоді ж так, був такий стійкий стереотип, так, що, ну, це було, грубо кажучи, западенці, да, до них приїхали, так, як він тоді казали. Так, це було насправді також такий, це була поїздка, якою ми намагалися довести, що на заході України ми такі самі, як і вони. І те, що їм говорить на той момент російська пропаганда, що це все неправда абсолютно. І вони спочатку дійсно злякалися, як всі знають ці міфи про бандерівців і так далі. І там перша зустріч, вона була така трошки, ми не дуже розуміли один одного, але ми почали спілкуватись, і ті самі там ігри, футбол, волейбол, і так здружилися, і потім було дуже складно їхати, але ми до них приїжджали ще кілька разів. Ми проводили спілкування, листування, ми робили
відеодзвінки між школами Львова та школами дітей Луганської області. І це насправді теж дуже багато дало, тому що ми показуємо, як воно є, що схід і захід разом нероздільне, не так, як це про це кричить російська пропаганда. Тобто вам вдалося, так, оцю перемогти пропаганду, так, довести так. дітям цим, що так, нічого страшного немає. Це правда. І було ще таке, що ми запрошували два рази дітей з Донбасу до Львова на екскурсії. Це був як тиждень там чи 10 днів відпочинку. І це було важко організувати, дуже важко домовитися з їхніми батьками, які слухають російське радіо, які думали, все, це катастрофа буде. Але діти приїжджали з неймовірною кількістю емоцій, радості, і тому це було дуже важливий також крок. Тетяно, ну, судячи з ваших слів, ви вже тоді розуміли, що таке Росія і що вона несе. Чому все ж таки більшість українців зрозуміли це от лише рік тому, зараз? На мою думку, зараз майже кожного другого українця, хтось з родичів, з друзів, з кола спілкування є військовим, є в військах, є там в теробороні. І зараз війна зачіпає кожного. До вторгнення це були, так, були військові. В мене батько був військовим, тому я прекрасно знала, що відбувається, де це відбувається. Я була ще маленька, тому логічно, що батько не розповідав, що там насправді коїться, але я вже мала про це уявлення. І в той час, коли там я робила ті самі поїздки на схід, коли ми організовували якісь спілкування, коли в мене там в голові було там намалювати малюнки для дітей, якісь іграшки зібрати, то мої однолітки, вони цього не бачили. І вони не бачили, і, можливо, їм так було простіше на той момент, тому що насправді стикнутися з війною – це страшно. І тоді, напевно, просто війна не зачіпала стількох людей, як це сталося зараз. Дуже багато людей розуміли, що важливо є говорити українською мовою. Шкода, звісно, що це сталося доволі пізно, тому що, на мою думку, Росія готувалася до цієї війни з 91-го року. І цією самою пропагандою, цими самими там листівками, я не знаю, радіо. І ми про це згадали пізно, але добре, що взагалі згадали. Ви згадуєте події зараз 16-го року, так, коли почали волонтерити. Це 7 років тому. Тобто ви 7 років цим займаєтеся, при тому, що вам 16 зараз. І, в принципі, їздити туди, куди ви їздите, не кожен дорослий наважується. Вам батьки нічого не кажуть, коли ви збираєтеся знову їхати, ну, на передову? Звісно, батьки хвилюються, але в мене батько військовий і мама військові. І вони б не пустили в небезпечну дуже зону. Ми вибираємо все одно такі умовно безпечні маршрути. Ми намагаємося зменшити кількість небезпеки, наскільки це можливо. Але як там деякі запитують про страх, де він дівся, що я там, як не всі дорослі можуть поїхати, я їду. Але це так було, що перше, що мене, якби перша картинка в голові зв'язана з війною, це коли в 16-му році, скоріше за все, або в 17-му, ми їхали в одне з сіл за Маріуполем, і ми їхали машиною по дорозі, і по бокам були мінні поля. І ходили сапери, розміновували, там була техніка, і тоді мене це дуже здивувало після тої, як я живу у Львові, після того, що там у Львові ми там ходимо в парки, ходимо в кіно, і побачити мінні поля, я не могла усвідомити, що це таке до кінця. Але до всього звикаєш. Ну, такий людський організм, і до небезпеки ти також звикаєш. Просто в якийсь момент ти починаєш її ігнорувати. Але коли вдається побороти страх, це вже називається свободою. Це те, що ти можеш собі потім дозволити. І дивно звучить, але це те, що дає війна.
Вам, мабуть, в поїздках ось побороти страх тато допомагає, так? Він щось підказує зі свого минулого, з досвіду. Він зараз ваш головний помічник, правильно? Так. Наскільки я зрозумів з сюжетів, інтерв'ю ваших. Так. Насправді, батько дуже допомагає, тому що є деякі речі, які просто в апріорі я не можу виконати сама. І тут допомагає батько. І також багато небайдужих волонтерів, які готові допомогти там. Якщо, наприклад, мені поступає запит на якусь гуманітарну допомогу, в мене немає її чи там немає можливості це знайти, то небайдужі. Я закидаю по групах волонтерів, і ми вже всі разом, всією громадою починаємо шукати ті чи інші речі. І от це називається єдність українців, коли готові прийти на допомогу в любу секунду. Спілкуєтеся з багатьма волонтерами, а ну все ж не можу не спитати, та вони як до вас ставляться? Вони ж знають ваш вік, якби, а там люди вже і похилого віку працюють та в цій сфері і так далі. Це насправді досить кумедна ситуація, тому що я з початку війни, звісно, в мене не було ніяких знань, як і зараз ці всі знання приходять з досвідом, з тими самими помилками, якими роблю. Просто деколи вартість цієї помилки дуже дорога, і тому ти намагаєшся їх уникати. Але коли я там спілкуюся з якимись людьми, в більшості це перша розмова, це по телефону. І вони не можуть знати, скільки мені років в телефонній розмові. І тоді там, наприклад, мене запитують, там, як правильно, в якому порядку треба зробити документи, куди надсилати, як там як справитись з кордоном, як там з деклараціями. Я це все чітко розкладаю. І вони такі, та супер, дякую. І коли доходить справа до очної зустрічі, то в людей це викликає шок, можна так сказати, тому що вони не уявляють, як можна в 16 років мати такий обсяг знань в цій сфері, тому що це насправді, я відверто кажучи, і сама не знаю, як мені вдається це все знати, розуміти. Але кожного дня я отримую якісь запити або якісь пропозиції про гуманітарну допомогу. І логічно, я цього знати, там, як це робиться, я всього знати не можу. Це просто я починаю копатись в інтернеті, знаходити ті закони, знаходити якісь постанови. І з цього всього отримую ті знання, які мені потрібні для того, щоб виконати завдання. Це круто. Дякую. Ми зрозуміли, що війна так розпочалася для вас в 2014 році, але як ви зустріли повномасштабне вторгнення? Що це було у цей день? Угу. Що ви зрозуміли тоді? Насправді, мій батько знав, що за кілька днів до початку, що таке буде. І він відвіз нас в безпечне місце, мене з братом і сестрою. І ще безпечніше, ніж Львів. Так. Тоді було дуже всі боялися, ніхто не було багато інформації, ти розумієш, яка з них правдива. Трішки від Львова подальше, в таке тихе місце. І тоді, я пам'ятаю, 24 лютого мені подзвонив батько і сказав: "Я дав твій номер телефону, тобі будуть дзвонити". Я сприйняла за звичайну ніби розмову, хтось подзвонить і добре. Але мені... І не сказав, хто має дзвонити? Ні, сказав щось по фонду, скажуть, ти зрозумієш. Я думала, добре. І тоді мені почали дзвонити абсолютно різні люди. Військові, вище керівництво, люди, які втікали від обстрілів, від... Це було насправді ті дні, я згадую, максимально продуктивні. І це те, що за кілька днів я вирвалась до такого рівня знань і того, скільки я встигала за ці моменти, тому що це були і люди, які їхали з тоді Бучі, Ірпеня, і мені там дзвонили жінки, яких там в машині були діти, бо хто навіть не мав машини. І вони плачуть в телефони, кажуть, нам немає куди їхати. Тоді ще слово «волонтер» до 22-го року, воно, люди знали, що це таке, але це було більше про те, як там погодувати бездомних тварин, там якісь іграшки принести, це не було таке, як зараз це є. І люди просто дзвонили, і це було навіть не... Це їм потрібно було виговоритися навіть більше, ніж там вони очікували від мене отримати ту допомогу. Але на момент 24 лютого в нас вже був заброньований готель в Закарпатті.
який був для цих людей, які втікали. І там насправді дуже складно було його забронювати, тому що в нас не було коштів. І коли ще не було вторгнення, там люди не розуміли, навіщо нам вкладати зараз в оренду готелю. Ну, це було щось незрозуміле. І тоді оці перші дні, коли дзвонили люди, там жінки, а деякі навіть просто телефонували за їхніх дітей, яких вони вивезли в якесь більш безпечне місце, ми тоді всіх направляли в цей готель, і ми змогли там поселити 50 людей. Це, звісно, в масштабах країни це, може, не так виглядає масштабно. Але це неймовірна робота, так, все одно. Так, це дуже було багато для цього зроблено. І в той же момент там телефонували просто з запитами. Тоді ніхто не знав, скільки мені років, хто я. Тоді сказали, є волонтер, може допомогти. Значить, телефонуємо. І там були запити на такі супер спецавтівки, запити на зброю, і в той же момент були запити для харчування для песиків, котиків. І я намагалася все зрозуміти, хоча на той момент знань про закони про гуманітарну допомогу, чи знань логістики гуманітарної допомоги в мене абсолютно не було. І це просто по ходу. Я там кажу, я вам передзвоню за 5 хвилин. За ці 5 хвилин я починаю перервати інтернет, шукати, як це робиться, що це значить. І таким чином вдалося дуже багато зробити. І пізніше, вже там за кілька місяців, я вже могла оперувати тими самими фурами, які заїжджали сюди з гуманітарною допомогою. Я вже з легкістю могла там робити документи. Тоді проблема полягала тільки в одному, що я не повнолітня, а там ті самі акти потрібно комусь підписувати. Президентом фонду моя мама є, але вона пішла військову справу в 17 років. І з того моменту вона до зараз служить. І тому я їздила до неї на роботу, тому що всі військові працювали в подвійному обсязі. Я їздила до неї на роботу просто з пачкою документів. Вона ставила підпис спочатку, я їхала назад і далі по цих справах гуманітарних. Ви кажете, що замовлення були на спецавтівки. Так, тут доводилося відмовляти, чи ви якось там вигадували, як це зробити? Насправді, жодного разу не було, якби я сказала, в нас це не вийде. Я намагалась робити все, що в моїх силах. Якщо це не в моїх силах, я намагалась знайти людей, в чиїх це силах було зробити. Вдалося, і спецавтівки було, і різні такі обладнання завозити. Звісно, щось не вдавалося, щось не виходило, і я намагалася просто знайти людей, які зможуть це зробити, тому що є запит, є потреба, і ми зобов'язані її виконати. А яке було, давайте згадаємо, найскладніше таке замовлення, над яким дуже багато довелося попрацювати? Найскладніше, яке я так чітко пам'ятаю, це було 6 вантажних мерседесів. Тому що на початку вторгнення було ще й більше замовлення і важче, але сказати відверто, в мене перші місяці це щось було в такому темпі, що я навіть не пам'ятаю, зараз не можу згадати, як заходила та чи інша фура. Я просто пам'ятаю, що вона заходила. І ці 6 вантажних автомобілів, це було спецзамовлення, і потрібно було продумати, як ми організуємо водіїв. Це з Швейцарії. Потрібно було їм туди доїхати, організувати повністю дорогу, бензин, організувати завезення в Україну, організувати передачу військовим, там той самий техогляд. І це було дуже складно. І сама я би з цим не впоралась, але є люди, які постійно допомагають. І хтось погодився зробити техобслуговування майже задарма. Хтось допоміг там знайти ті бланки на заповнення на гуманітарну допомогу. І таким чином у нас все вдалося. Клас. Ну, ви їздите не лише в деокуповані міста, не лише на передову, ви їздите просто в інші міста України для якихось зустрічей, правильно? Так. Зокрема, сьогодні ви приїхали на один день до Києва, не лише до нашої студії. Що це за важливі такі справи? Насправді, не про все можна розказати, поки воно не вийде, але зараз в нас є 2-3 основних проекти, над яким я намагаюся вкласти всі свої сили. Перше – це будівництво реабілітаційного центру, яка виникла ідея після кількох поїздок в зону бойових дій, тому що
це те, про що треба думати зараз. Після перемоги це не буде пізно, але потрібно думати про це зараз. Коли ти дивишся військовим в очі, ти бачиш цей погляд і хочеться допомогти по максимуму. І одне, що ми можемо зробити, одне з таких завдань, які ми можемо зробити зараз, це реабілітаційні центри. І так само воно буде потрібно ще на десятки років, ще на дуже-дуже довго це знадобиться, як для цивільних, так і для військових. І тому я дуже багато сил вкладаю в просування, в якомусь плані. Надсилаю донорам цей лист на реабілітаційний центр, на будівництво цього центру, щоб воно вже пошвидше вдалося. Крім цього, в нас є проект по виробництву безпілотних літальних апаратів, наше, українське, тому що... Ну, вже досить купувати за кордоном. Так, вже я вважаю. Час робити свої. І тому це буде і підсилювати економіку країни, і в той же момент ми підтримуємо наших підприємців і військових так само. І тому в мене є кілька проєктів, це все написано гарно, з презентаціями, з кошторисами, як це має виглядати. Тому це що... ви сама? Чи хтось допомагає з вашої команди? Проєкт я пишу, можна сказати, я це все збираю разом. Тому що, звісно, я не можу знати деталей дронів або там якісь специфічні питання, специфічні там розділи в цьому бізнес-плані написати. Я звертаюся до спеціалістів, які це роблять, вони мені пояснюють, тоді я вже це розписую як повноцінний бізнес-план. І якщо провести таку паралель, що дрони – це... Як я сказала на початку, птахи життя, тому що важливо зберегти життів, зберегти життя тих хлопців, які зараз на передовій, тому що це наше майбутнє, це цвіт нації, ті, хто зараз воюють, і потрібно робити все, що в наших силах, щоб допомогти їм. Ви кажете про донорів. Хто вам допомагає? Це лише українці, чи десь ви з міжнародними якимись організаціями працюєте, які допомагають грошима? Насправді, багато українських підприємств долучаються до благодійності. Хтось надає безкоштовно склад на якийсь час, щоб ми могли скласти там гуманітарну допомогу, пересортувати. Хтось надає ті самі деталі до дронів, які можна виготовити тут майже безкоштовно. А за кордоном люди також... За кордоном це важче робити, тому що ти деколи складно пояснити, що в нас йде війна. Вони не завжди це... Не всі це готові усвідомити і не всі готові підтримувати нас в таких потужностях, як нам того хочеться. І тому деколи приходиться... Дуже важко над цим працювати, але це і Штати, це і Польща, і країни Європи. Тобто я надсилаю всюди, де я знаходжу якийсь маленький контакт, я намагаюся встановити зв'язок і щось з того, якусь допомогу дістати з того Україні. Звісно, бувають там і що відмовляють, бувають, що виходить не на нашу користь, але це... Це значить, що нам треба битися ще і шукати тих, хто зможе задовольнити потреби Збройних сил України. Ви їздите, ви допомагаєте, пишете бізнес-плани. Коли ви навчаєтеся? Ваш випускний клас, правильно? Так. 11-й зараз. Навчати... І зараз вже весна, тобто це зараз екзамени? Так. Насправді... Навчатися – це важливо, і я дуже люблю навчатися. Для мене деколи, коли ти в цьому всьому стоїш, цей шалений темп, як воно все розвивається, ці події, і треба тим допомогу, і тим допомогу, то деколи там, я ввечері відкриваю свої там, конспекти з уроків, і це просто якби, як відпочинок після важкого дня для мене. І тому... На навчання, звісно, стало набагато менше часу, і в мене його набагато менше, ніж моїх однолітків, але я про це абсолютно не шкодую. І я вважаю, якщо в мене... Я
прикладаю також як по максимуму, щоб гарно закінчити цей рік, гарно здати екзамени. Але якщо це не вдасться, це не є основне, тому що я можу податися ще раз за рік, але ті справи, які я можу виконати зараз, так як я можу зараз допомогти людям, це навіть в порівнянні не встає до якихось іспитів, які, в принципі, можна скласти і наступного року. Звісно, і батькам, і мені хочеться, щоб це поступити вже там, і мати гарний там атестат, але воно зараз відійшло на задній план трошки в житті. Мені здається, що з вашим завзяттям не буде проблеми скласти іспити цього року. Абсолютно нормально. Але а потім що? Коли ви будете мати час на навчання вище? Адже в нас немає вишів, які навчають волонтерство якось професійно. Хоча там ви вже могли б викладати. Це буде воєнна справа, як і у батьків, чи ні? Насправді, до вторгнення я була впевнена, що я поїду навчатись за кордон. Я готувалась до цього, я вивчала англійську мову посилено, я шукала університети, куди я хочу поступати. І зараз, десь в червні місяці, я розумію, що я не хочу їхати. І я розумію, що мені не дуже хочеться зараз через те, що я не хочу покидати Україну. І хоча, якщо провести там якийсь зв'язок між подіями, то навіть навчання там може мені дати більше контактів, і я зможу ці контакти затягнути в Україну, але я зараз не готова їхати за кордон, тому я обираю вищий навчальний заклад в Україні, і це буде кризовий менеджмент. До вторгнення я би не відважилась піти на цю спеціальність, тому що це насправді дуже складно, і це потрібно, немає там точного плану, за яким можна виконати роботу. Але так як виходить з початку вторгнення, виходить там і з автівками, і з гуманітарною допомогою, і коли там щось не виходить, ти знаходиш шляхи, щоб це все відбулося, то я розумію, що це те, що мені видається, і я маю якийсь досвід в цьому, і це те, що може мені зараз допомогти, допомагати ще більше нашим людям. Угу. Як батьки ставляться до вашого вибору? Батьки не кажуть, що ти вже і так все вмієш, ти вже кризовий менеджер, адже в такій ситуації ось так налагодити процес взагалі, як ви це зробили, це не кожен дорослий зможе. Насправді так, батько це часто повторює, але для того, щоб оперувати насправді великими масштабними проектами по допомозі Україні, бракує знань в сфері права, в сфері законів, тому це зараз дуже потрібно і важливо знати також, щоб все зробити правильно, тому що зараз деколи людський фактор спрацьовує і якісь здійснює помилки, але просто хочеться їх зменшити до мінімуму просто, тому що це деколи та одна помилка може вартувати дуже багато. І тому я розумію, що навіть це як основна мотивація того, що мені все-таки потрібно як можна швидше поступити в навчальний заклад, щоб просто зробити як можна менше помилок. Ваші брат та сестричка, вони теж схожі на вас? Чи ні? Я знаю, що вони обидва допомагають вам. Так. Хто як може. Чи це ви їх змушуєте допомагати? Ні, насправді ні. Вони допомагають, тому що вони такі самі українці, як і я, як і ми з вами. Вони знають, що потрібно. Але, наприклад, моя молодша сестра, якій недавно виповнило 6, її не дуже це приваблює, волонтерська справа, тому що вона бачить це зсередини. Вона бачить не тільки фотографії біля гуманітарної допомоги, а й там дзвінки посеред ночі, якісь документи, папери, там десь. Тобто вона це бачить зовсім з іншої сторони, не дитячої сторони. І для неї просто оце все, цей весь кіпіш, для неї це взагалі не те, що може здаватися цікавим в її віці, але брат підтримує, допомагає, тому що якщо ми не будемо об'єднуватись, у нас не буде виходити того, що в нас робиться. Сама я не думаю, що в мене би вдалося зробити таку кількість справ і стільки хорошого для людей, якщо б не було тої підтримки і тих самих волонтерів, інших волонтерів, які готові прийти на допомогу і підставити плече. Вам не прикро іноді буває ось так, що про навчання ми вже поговорили, що ваші однокласники, однолітки
ну, в принципі, якось живуть звичайним життям підлітка, так? Не знаю, що, ну, зараз немає якихось дискотек і так далі, але вони все одно там гуляють, ходять в кіно, зустрічаються і так далі. А у вас, ну, весь цей час зайнятий волонтерством. Не буває таких днів, не знаю, думок, що просто, що ви можете прохавати ось цей час? Ні, насправді, те, що я роблю, я не вважаю, що це може якось... що це як втрата часу, це наоборот, це я роблю те, що мені подобається, і це, що і воно мене мотивує далі робити те саме, тому що я знаю, що якщо я намагаюся віддати себе на максимум, допомогти іншим. Можливо, так, в мене немає того дитинства, того підліткового, тих підліткових розваг, які мають мої однолітки, але я за цим абсолютно не тужу, тому що я роблю те, що мені подобається, і я знаю, для чого я це роблю, для чого це потрібно далі. І я хочу жити в вільній країні, і я хочу жити без війни, і тому я роблю все для цього. А як ставляться ваші друзі, однолітки, до вашого вибору такого? Ну, насправді, не всі розуміють логіку мою, як це можна там 6 днів на тиждень працювати, а в 7 там вчитись, наприклад. Для більшості це не те, як вони проводять зараз свій час, на жаль. І важко зацікавити молодих людей долучатись до цього так само, як я, але все одно хтось допоможе навіть тим самим репостом збору, хтось допоможе, приїхавши там, розібрати на склад, посортувати ліки чи харчування. І я намагаюся всіляко до цього долучати своїх однолітків, але все-таки, можливо, їх не торкнулась настільки війна, як це зачепило мене. У мене і родичі, і друзі воюють, і я просто отримуєш повідомлення там сьогодні, там я живий, або там як в тебе справи. І я розумію, що якщо я хочу це повідомлення отримати завтра, мені треба працювати ще більше. І тому я намагаюся робити все. Когось це не зачепило, і насправді, з одної сторони, здається, добре, що там ті самі підлітки не знають тої війни, не бачать такого, як бачу я, але, звісно, хочеться, щоб всі долучалися до нашої перемоги. Просто слів там «ми за мир» цього замало, щоб досягнути того, за що ми вже боремося стільки, можна сказати, століть. Я думаю, що скоро вона буде перемога, так. Ми в цьому впевнені. І що будете ви робити, коли вона настане? Які проекти будете реалізовувати потім? Насправді, роботи буде не менше, ніж зараз. Та сама відбудова, та сама реабілітація, та саме спілкування з дітьми. В нас роботи ще на десятки і десятки років вперед є, як у волонтерів, як благодійних фондів. І я буду займатися тим, чим я займаюся зараз. І я хочу займатися, там, допомагати так само в таких же кількостях. Просто я хочу це робити вже без війни, без тих жертв, які ми приносимо. І просто це буде та сама реабілітація, та сама психологічна підтримка дітей, якою я також займаюся, там, арт-терапія. Це буде щось простіше, це буде, можливо, в такому самому насиченому темпі, але це буде в мирному середовищі. Ми вам дякуємо за вашу позицію, за те, що ви робите. Дякую. Дійсно, якби було так багато в нас людей, таких як ви, то я думаю, що перемога настала ще швидше. Дякую, Діана. Діана Шевчук, гостя проєкту «Обличчя», людина, яка допомагає людям і наближає нашу з вами перемогу. А марафон триває.